Ми зараз з вами, друзі, знаходимося на місці загибелі Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна. Я під Кривим Рогом, це відбулося 2, здається, лютого, чи 3, чи 2, 2 лютого 2015 року під Кривим Рогом. Я вважаю на 200% впевнений, на 100-200% впевнений, що його вбили, тому що він говорив дуже багато правди, того, що він був правдорубом і не мовчав. За це його прибрали. От. Тут я не знаю чому, а чому немає ні фотографії його, ні цитати з якоїсь пісні. По-моєму, чувак нас кинули, так, наприклад. Або в мене є країна, я її любив. Тут Отче наш. До чого той Отче наш? І, до речі, тут позалишали йому якісь фанати, а може і не до фанатки, якісь цигарки. Ну, так прийнято. Хоча Андрій був стоматологом, і я в якомусь інтерв'ю його бачив, що він казав, що курять лише придурки взагалі-то. А він не курив ніколи. Навіщо таке робити? Я... Це українці. Моя країна, суцільна руїна, і одно ходить кепках і спортивних штанах. А моя країна, суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так. Тут взагалі нічого немає. Тобто, ну, зроблено на відчепись. Щось там понаписано, взагалі не можна роздивитись. Абсолютно. Видно, що почерк щось там. Багато людей кажуть, що це не вбивство, але багато людей кажуть, що це вбивство. Але більшість людей впевнена, що це аварія. Просто їхав Андрій на крутійшій машині і впаявся в молоковоз. Я тільки що їхав на своїй машині. Я не знаю, як тут можна впаятися. В принципі, поворот не небезпечний. Є набагато небезпечніші повороти. Цей поворот не небезпечний. Цей поворот нормальний. Звичайний нормальний поворот. Як тут можна впаятися, я не знаю. Тому я і впевнений, що це вбивство. Чому люди вірять, що він просто впаявся? Тому що, по-перше, страх. Ті, там, мама його, якась пасажирка з ним була. А по-друге, люди наскільки вже невігласами стали, що вони от просто свято вірять тому, всьому, що каже телевізор. Абсолютно. Телевізор сказав, дебілізор, телевізор, інтернет сказав, що Андрій попав в аварію. Все. Звісно, телевізор вже не скаже, що ми його вбили, влада українська його вбила за те, що він багато трендів. За те, що за ним багато йшло людей. За те, що він користувався повагою, любов'ю українського народу. Такого ніколи не скаже ні влада, ні телевізор. Тому що телевізори належать олігархам, які тримають країну. Так що думайте, важкої. Всіх благ. Пока. Моя країна, суцільна руїна.